Вітаю вас, шановні мешканці Володарщини. Я вам сьогодні хочу нагадати основні правила під час поведінки при використанні пічного опалення. У разі користування пічним опаленням перед початком, а також протягом усього сезону опалювання, потрібно очищати печі та груби від сажі і золи, аби не сталося їх займання. Очищення від сажі різноманітного бруду необхідно проводити один раз на 3 місяці. Біля кожної печі перед топковим отвором потрібно встановити металевий лист розміром 0,5 на 0,7 метра, який своїм довгим кінцем влаштований вздовж груби або печі. Усі димові труби та стіни повинні бути побілені та поштукатурені. Золу і шлак, що видаляють з їх, не потрібно висипати біля будівель. Їх потрібно заливати водою та викидати у спеціально відведені для цього місця. Під час використання пічним опаленням не допускається залишати без нагляду печі і груби, які топляться, а тим паче залишати їх на малолітніх дітей. Користуватися печами, які мають тріщини. Розміщувати паливо та інші горючі матеріали поблизу печей. Сушити речі на дверцятах топкових печі або груби. Зберігати незагашені вуглини чи попіл у металевому посуді, яке стоїть на дерев'яній підлозі. Застосовувати для розпалювання печей та груб легкоземисті рідини та речовини. Здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки. Закріплювати на димових трубах печей телевізори, радіоприймачі тощо. Та зберігати в приміщеннях значний запас палива, який не перевищує добову норму. І пам'ятайте, ваша відповідальність рятує життя. Дякую за увагу, бережіть себе.